Насправді це дуже маленький період, щоб зробити щось класне і нове, тим більше на тому рівні і тими вимогами, які би ми хотіли бачити. Особливо з'єднатися це з позиції історичної пам'ятки, тому що в будь-якому іншому приміщенні ми можемо замовити дизайнера, сісти, побачити якусь спільну картинку, мати якісь бачення і перетворювати. А тут постійно треба входити в концепт того, що існує. Як би ми цього не хотіли, але часто люди сприймають загальну картину по обгорці. Їх не цікавлять такі речі, як обігрів, поки це не буде конкретно їх стосуватися. Вони хочуть зайти і побачити якісь глобальні зміни. Гарну рецепцію, над цим ми постаралися. І саме це є баченням людей. Можливо, воно поверхневе, але через цю поверхневість тільки тоді вони вникають в суть. Адже вони, ну, насправді хороша установа, вони мають дуже багато ресурсу, який можна подати, можна показати назовні. Так? Цього року ми так само хочемо пробувати ці речі, але нам це потрібен, звичайно, час і команда. Тобто це не може робити один офіс міста літератури. Тому ми зараз намагаємося, власне, створити такий осердя тут з людей, які би хотіли рухати цей палац вперед.